цікаво. Зазвичай бути автором сценарію, режисером дуже складно, тому що ти звикаєш до тої історії, яку ти спочатку написав, і дуже важко щось перероблювати, переписувати, по суті, змінювати себе, свої погляди. Але це потрібно робити, тому що коли збирається знімальна група, ти маєш довіряти цим людям як професіоналам, тому що це професіонали, і враховувати їхню думку, їхні побажання, тому що в більшості випадках це покращує фільм. Слухай, а на що тобі цей горщик, а? Він же для маленьких. Справжні чоловіки ходять пісити на унітаз. Я боюся. Це про сьогодення, про те, що турбує зараз всю країну, про те, що зайшло у багато сімей, в кожну сім'ю. Я тебе не відпущу. Я вам скажу, це не маленьке кіно, це в емоційному плані досить широке і масштабне кіно. Це, що ми робимо, це дуже важливо. Слава Богу, що з'являється багато талановитих людей, які хочуть щось знімати, які хочуть щось творити, які пишуть, які грають, які режисують, які знімаються. А маленькі форми, вони, мабуть, найважливіші, бо з маленького завжди виходить щось велике. Тато казав, коли я буду стану боятися, то стану справжнім чоловіком. Емоції, як на мене, це найважливіше, що має бути в фільмі, незалежно від форми. Звичайно, бути українському кіно.